Почнемо, напевно, з Віктора Орбана. Він не так давно поділився своїми враженнями від поїздки до Москви, до Путіна, пообіцяв більше несподіваних зустрічей. Ще вчора ввечері ЗМІ повідомляли про те, що його літак прямує до Китаю, а уже сьогодні він написав у соцмережі, що він туди таки прибув. Цікаво, підписавши, до речі, це «Мирна місія 3.0», хештег «Пекін». Чи Орбан переслідує якусь конкретну мету, маючи при цьому, очевидно, власну вигоду? Чи чого він намагається досягти цими візитами, розмовами про мир і так далі, якщо Європейський Союз і жодна, в принципі, країна Європейського Союзу на це його не уповноважувала? Ну, зрозуміло, що амбіції тут є. Деякі мої колеги кажуть, що взагалі в такий спосіб він демонструє, що він може бути таким важелем впливу в Європейському Союзі в майбутньому, тобто політик майбутньої Європи, якою він бачить. Ну, але я тут є песимістом, тому що по великому рахунку, вибачте за вираз, по поверненню в Європу йому мають накрутити вухо, щоб він так не робив. Тому що без повноважень робити таку гру, ну, це може тільки агент, якому сказав куратор, що треба грати в мирні плани, які мають розмивати основний план український. І зараз і наші спецслужби попереджають про те, що буде таких мирних планів дуже багато. Вони покликані просто розмити, а це російська технологія, ми її бачили неодноразово. Вона тільки відозмінюється, але вона, як правило, виглядає наступним чином. Ну, от як MH17, коли збили, вони дуже багато версій запустили з десяток для того, щоб реальна версія потонула в цьому білому шумі. Точно так же вони хочуть зараз мирними ініціативами просто закидати інформаційний простір, створити ілюзію, що це на український план це один із, а є багато альтернативних, але до цього ІПСО будуть долучені, бачите, навіть Орбана долучили. Моя суб'єктивна думка, можливо, це виключно його ініціатива зараз зіграти в такого миротворця, але ну, ми ж з вами скільки цих миротворців вже бачили. І з цього нічого не виходить, тому що немає головної компоненти. Путін не хоче завершення війни. Він хоче імітувати все, що завгодно, крім завершення війни, тому що в нього ціль чітка, зрозуміла. Він хоче для початку знищити Україну як таку, а потім піти далі, а там уже він вибирає, куди йти. Тому я в це все не вірю. Я вважаю, що Орбан, знаєте, я не можу сказати, що це танці на кістках, тому що ми боремося, я впевнений, що переможемо, але це дуже некрасивий танець. Стосовно некрасивого танцю, мені от стало цікаво. Здається, Жозеп Борель виходив і казав, що Орбана ніхто не уповноважував говорити від імені Європейського Союзу. Орбану байдуже, він все одно поїхав. Київ, Москва, тепер Пекін. В інтерв'ю перед тим, як поїхати до Москви, він говорив про те, що в Угорщини немає повноважень говорити про мир. Угорщину ніхто на це не уповноважував, і в Угорщини немає позиції і якоїсь ваги для того, щоб про це говорити. То для чого тоді питання їхати туди? От аналітики ЄСВ, наприклад, написали про те, що теоретично він таким чином намагається підігрувати Росії для того, щоб відвернути увагу від того, що Україні треба допомагати зброєю, а навпаки говорити про мирні переговори. Ну так, знаєте, це як у нас була одна не діячка політична, а дружина президента, вона казала: батя, я стараюсь. Да? Так і отут він старається, і тим більше він ще не визначив, хто у нього там батько, хто мати, тому що він їде зразу до двох. Я не здивуюся, якщо він ще до Трампа поїде, ну, про всяк випадок. Ну, так, воно ж там поряд, Китай з Сполученими Штатами, там, але думаю, що це вже буде занадто. Я от не перебільшував, от я не знаю, у нас такі моменти бувають, можливо, новин немає, а можливо, просто Орбан у нас одіозний. На нього начепляли, як на ту ялинку іграшок, що він і то молодець, і тут він хоче зіграти. А іноді, вибачте за вираз, банан – це просто банан, да? От він бачить, що він зараз на чолі Європейського Союзу, умовно. Але ж давайте подивимося, як його грамотно і вчасно поставили. Скільки Угорщина там може щось зробити. Зараз після виборів там будуть перестановки. Це не 1 місяць, місяців 4 це буде. А головування всього 6. Тобто з моїми колегами, навіть не колегами, а з іноземними дипломатами, спілкуючись європейськими, вони сказали, що фактично там місяць.
Але і то, тому що останні 2 місяці будуть готуватися до передачі справ іншому там головуючому. Да? Тому дуже вчасно вибрали такий момент, де Угорщина не може нашкодити. Але Орбан так не думає. Він думає, дивіться, я ще зараз умовно на чолі ЄС, тому я можу собі набрати бонусів, буду їздити, і от про мене будуть всі говорити. Ну так, в Угорщині, я думаю, що там взагалі там вся преса просто вибухнула. Наш вождь поїхав і туди, він привезе мир і так далі. Ну, це піар такий собі. Я, скажімо так, його логіку десь розумію, тому що він тут виграє щось в Росії, виграє щось в Китаї, тому що їздить до цих кураторів, розповідає те, що я вже казав. І треба подивитися, що буде в сухому залишку. В сухому залишку знову нічого не буде. І це факт, але те, що ви сказали, от процитували видання, що відвертається увага від допомоги Україні, намагається відвертати. Ну так, це факт. Тому що зараз Путіну головне дискредитувати ідею мирного плану України і зменшити максимально бажання і можливості надавати нам зброю. Проте, я думаю, чи вдасться це? Ну, дивлячись на реакцію очільників ЄС, справжніх керманичів, да? Ну, я думаю, що не вдалося це зробити. Але спроба непогана, і хоча б в медійному сенсі ми бачимо, що він все-таки зміг вкинути в інформаційний простір деякі тези, які ми змушені обговорювати. Згоден. Я, знаєте, от вчора думав, коли про цю поїздку, коли ввечері от стало відомо, що ЗМІ пишуть, що його літак прямує до Китаю, чи можемо ми розглядати, я не знаю, такий конспірологічний варіант? Ну, наприклад, Європейський Союз не може публічно вказувати Україні сісти за стіл переговорів, бо це буде провал демократії. Це от, буквально, от, вони непрямим текстом говорять всім диктаторам світу: нападайте на кого хочете, ми накладемо на вас санкції, але в кінцевому результаті ви досягнете своєї мети, просто трошки потерпіть. Але це ж може зробити дискредитований Орбан, який при таких розкладах не несе взагалі жодних репутаційних ризиків. Якщо йому вдасться, Європейський Союз може сказати: дивіться, ми нікого ні до чого не спонукали. Це рішення про там мир чи мир на умовах, не дай Боже, Росії. Це рішення демократичне, демократичної країни з демократичним урядом. Ми приймаємо будь-яке їхнє рішення. І все, бам, план спрацював. Ну, знаєте, я думаю, що знаючи, яке ставлення до Орбана всередині Євросоюзу, ну, це був би програш на дуже багатьох моментах. Ну, уявіть собі, віддати, навіть просто, якщо ця конспірологія, ну, не дай Боже, збувається, віддати лаври перемоги в руки Орбана, ну, це дуже не круто. Ну, це от кому, йому точно ніхто нічого не хотів віддавати. Це та людина, яку відправляли за кавою збігати, щоб він не впливав на процеси, або ще щось робили, і нагинали його як завгодно, і він гнувся. А тут йому віддати оцю пальму першості, я думаю, що точно б не зробили, і він все одно не має тієї ваги. Йому вагу роблять зараз його господарі, тобто вони там кажуть: це ж Орбан, він молодець, там і так далі, з ним можна говорити, але це, ну, не в коня корм по великому рахунку. В нього наскільки велика одіозність в Європі і світі по великому рахунку. Всі ж прекрасно знають, хто тормозить все в НАТО, хто гальмує все в Євросоюзі. Він уже для всіх як кістка в горлі, особливо для балтійських дипломатів і так далі, які кажуть, що це завжди було. Тому я не думаю, що наважились би на такий, ну, скажімо, дуже небезпечний з усіх сторін крок. Угу. Якщо говорити за оці мирні переговори, чи можливо зараз прогнозувати чи планувати якісь домовленості, якщо Путін чітко заявив, що домовлятиметься на умовах, які пропонують Україна або країни Заходу, вони не згодні. На варіант російський не погоджується Київ. Ну і зрештою наші союзники-партнери теж не в захваті від цієї ідеї. Ну і відповідно про мирні перемовини, навіть про припинення вогню не йдеться, про що чітко Путін задекларував. І зрештою про перемовини також, тому що каже, що кінець – це капітуляція України. Ну, все.
Ну так, тому мені не зрозуміло, чому саме зараз оцей парад мирних ініціатив знову з'явився. Таке враження, що нагнітається в інформаційному просторі наступна теза, що зараз найзручніший спосіб для того, щоб почати перемовини. З іншого боку, ми ж повинні розуміти, що в спілкуванні з диктаторами треба зважати на наступний момент, що іноді вони бравують, а насправді вони дійсно хочуть паузи. І отут я схиляюся до того, що можливо, і оці всі мирні плани полетіли для того, щоб, по-перше, розмити нашу ініціативу і підштовхнути і партнерів, і нас до того, що давайте десь там посередині зустрінемося, давайте відмовимося від генеральної лінії вашої, а от із оцих там 10, 12, 15, 100 планів зліпимо щось, і на основі цього щось зробимо паузу, заморозимо конфлікт. Тому що Росії, в принципі, це дуже вигідно зараз заморозити. Тому Путін по мотивам Пітерської подворотні максимально піднімає ставки для того, щоб потім було недалеко відступати. Якщо там гіпотетично хтось захоче нас примушувати до миру, а не його, то тоді він може десь відступити в деяких пунктах і прийти до тієї точки, яку він дійсно хоче. Це не новина в дипломатії, не новина в діях Російської Федерації. Тому, якщо тут треба дивитися не на слова, а на обстановку в світі, в економіці Росії і, звісно, що відбувається на полі бою. І з цього робити висновки. Я роблю висновок свій суб'єктивний, що зараз заморозка дуже потрібна Путіну, тому що економісти, які там глибоко знають Росію, вони вважають, що Росія може найближчим часом, не називаючи там місяці, тижні, дні, може потрапити в дуже складну ситуацію. Путін це не може не усвідомлювати. Тому йому потрібно паузу, щоб перегрупуватися, і головне зробити так, щоб світ повірив в те, що він хоче миру. І пам'ятаєте, у всіх фактично планах оцих мирних в лапках, да, є ключовим моментом. Там кожен, як Кіт Матроскін там чи дядя Федор свого часу писав листа батькам, і там кожен приходив і дописував свою якусь частину. То в ці мирні плани кожен зашиває свої інтереси. Там Китай свої, Туреччина свої. Але дуже важливий момент є те, що йде мова про зняття санкцій. Тобто легенда про те, що санкції ділять нас сильніше від Путіна, вона не працює. Тому тому така це зараз каламутна вода. Головне, щоб ми не втратили в цій каламутній воді головний напрямок і не дали можливість нас зіштовхнути з нього. І головне, щоб партнери, які нас підтримали, все-таки базували всі свої рішення навколо формули миру. Так, вона може трошки видозмінюватись, але вона має бути генеральною лінією. Угу. Я думаю, що ми відійдемо поки що від Орбана. Можливо, закриємо це питання, бо він давав вже ж теж інтерв'ю перед поїздкою до Москви. Так, не перед Пекіном, перед поїздкою до Москви. Говорив про те, що головування, наприклад, в Раді ЄС, де вони почали його 1 липня, не дає їм права чи якогось мандата на просування миру в Україні, тим паче не перемовини там з іншими країнами, але він там сказав цікаву фразу, що але Угорщина може стати хорошим інструментом в руках правильних людей. І мені здалося, що це хороший інструмент, але в неправильних руках. Можливо, він не по тих руках трошки пішов, по яких мав би піти, але це його вибір, зрештою. Якщо ми поговоримо про те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, видання «Політіко», посилаючись на свої джерела, написали, що в НАТО побоюються, що Байден все ж таки програє вибори, до влади прийде Дональд Трамп. І, очевидно, вони побоюються через те, що Трамп, готуючись до виборів, робив дуже багато таких скандальних заяв, як про те, що заохочуватиме Путіна до нападу на інші країни, які не сплачують внески, про те, що змушував країни платити внески, погрожував вийти, точніше вивести Сполучені Штати зі складу Альянсу. Але чи можливий цей варіант? Тобто вийти з НАТО далеко не в інтересах Сполучених Штатів. І, зрештою, як і дозволити напасти на когось із союзників.
Ну, дивіться, по-перше, я вже неодноразово у вас в етері заявляв або говорив про те, що Трамп дуже гарно зіграв, гарну роль зіграв стосовно НАТО. Да? Він розбудив НАТО і Європу. От раніше вони собі спокійно спали, а тут случився Трамп, і все, вони почали дуже серйозно займатися самою безпекою, про те, що вибудовувати НАТО умовно без Сполучених Штатів і так далі, і так далі, і так далі. Знову ж таки, я не є там прихильником Трампа або там Байдена ні в якому разі, тому що це вибір американського народу. Нам все одно в нас не залишається вибору, прийдеться працювати чи з тим, чи з іншим. Але знову ж таки треба зважати на те, що зараз в принципі він говорить про наміри і говорить про те, що йому пишуть радники. А якщо ми розуміємо логіку процесу, то це процес виборчої боротьби, де всі без виключення засоби є правильними, якщо вони є ефективними. Якщо вони привертають увагу до кандидата в негативному, позитивному сенсі, тут байдуже. Головне, щоб говорили, цитували і реагували. Тому я думаю, що більшість заяв, які зараз здійснює Трамп і його штаб, це все-таки про вибори. І знову ж таки, мабуть, не скажу якусь там інсайт, що Трамп іноді не знає, що буде робити наступного дня, да? Або місяця. Те, що він буде незручним, це факт, це зрозуміло, тому що це імпульсивний політик. Він може зробити як щось позитивне, так і з точки зору загальносвітової, так і негативне. Тому я б зараз все-таки готувався б, не тільки як Україна, так і Європа, і НАТО, і всі решта, до двох сценаріїв. І це буде правильно, тому що просто боятися і нічого не робити – це дуже погано. А якщо, наприклад, всі не помиляються і там Байден знову перемагає, а вже якісь є напрацювання і запущені механізми, щоб зробити НАТО ефективніше, то це на користь всім. Угу. От стосовно теж виборів, група із понад 160 донорів, громадських лідерів і керівників бізнесу Демократичної партії надіслала листа Джо Байдену із закликом закріпити свою спадщину і припинити участь у виборах. Чи погодиться він на цей крок, зважаючи на те, що він вже давав інтерв'ю, здається, ABC News, де сказав, що тільки він зробить це тільки, якщо йому Господь так скаже. От якщо він прийде до нього в снах і скаже: Джо, давай, закругляйся. Але він, по-перше, дійсно має поважний вік. Джо Байден це визнає. Він відкрито про це говорить. Він говорить про це, до речі, публічно. І, мені здається, це навіть можливо і правильно, бо він чесний зі своїми виборцями. Але він дійсно може програти. Хоча, з одного боку, з іншого, він єдиний демократ, який перемагав Трампа. І він, по суті, єдиний, кому це вдалося. Ну, знаєте, по-перше, дуже цікаво спостерігати за риторикою, ну, такою ейджистською, да? Що Байден старий, а Трамп молодий, да? Ну, це теж видається, скажімо так, не зовсім коректно. Це мені нагадує радянські часи, і нинішню Росію, коли Леніна називали дідушка, 50 з лишнім років він помер, а Путін вічно молодой, подаючий політик, 71 рік. Да? Ну, це притаманно, мабуть, багатьом державам або суспільству. Стосовно Байдена, ну, по-перше, знаєте, тут же ж питання не в віці, тут в тому, як він сприймає ситуацію зсередини, як його команда бачить все, і наскільки вони дійсно... Ну, я допускаю, що команда знає об'єктивну картину зі здоров'ям, з розумовими здібностями і так далі, і тому робить ці висновки. Що треба продовжувати, тому що насправді простих рішень немає. Тому що коли заявляють у нас там або ще десь, що кажуть, от зараз поміняти його на когось іншого, і він, отой хтось інший або хтось інша, елементарно перемагає Трампа там з великим відривом. Не факт. Не факт, тому що суспільство, по-перше, відреагувало на праймеріз, да? Вони вибрали саме цього лідера, а не якогось іншого. А тут плюють на їхній вибір, ставлять когось іншого. І за цей короткий період
зможуть пояснити, чому це сталося? Чи не зможуть? Зможуть розкрутити того наступного кандидата чи кандидатку? Це дуже ризиковано. Да? Це дуже такий момент, який видається менш прогнозований, ніж зараз. Тому, чесно кажучи, тут вибір насправді між двома динозаврами, тому що це саме боротьба йде старого покоління, і очевидним є запит на молоді обличчя, але після цих. Ці повинні знищити один одного, або там хтось має залишитися один, і потім все одно має передати державу в руки молодих. Це останній такий бій. Да? Тому тут дуже важко прогнозувати, і що може статися. Зрозуміло, що вони обидва літні людини, і з ними може, як з будь-якою людиною, що завгодно статися, але я думаю, все одно Байден піде на ці вибори, а там вже все за тими, хто насправді не визначився. Тому що коли всі аналізували так емоційно дебати, що там хтось когось переміг, я вважаю, що там взагалі нічия. Тому що я не впевнений, що в результаті ті, хто були ні за кого, стали за кого або отримали якийсь посил для того, щоб голосувати на майбутніх виборах. З ними прийдеться працювати, як і на кожних виборах, до останнього моменту. А ці дебати, вони не дали, як на мене, необхідного, тому боротьба буде далі продовжуватись. А для чого їх тоді? Я дивився частину з них, і я зрозумів, що мені, до речі, попалось в соцмережах відео дебатів, здається, 12-го року між губернатором і між Обамою. І вони їх порівнювали з дебатами Трампа і Байдена. Це два різних світи, кардинально різних. Це ті молодші, але ведуть себе як дорослі виважені політики, ці старші, але один на одного почне. То хтось когось називає лузером, той іншого називає маразматиком. Підкреслюючи, що вони обидвоє, не в тому, займаються чимось не тим, чим мали би займатися. Для чого вони їх тоді проводили? Якщо заздалегідь вийшло так, градус напруги між ними був настільки великий, що було зрозуміло, напевно, їхнім політтехнологам, що з цього нічого доброго не вийде, і вони покажуть себе не з кращого боку. Але ж є процедура, скажімо так, є, навіть не процедура, а є звичаї. Так має бути. І тут я з вами згоден, просто на всіх політиків треба дивитися в той час і в той момент, коли вони живуть. В Сполучених Штатах, я так бачу, на нинішній момент рівень дискусії має бути саме таким. Колись ми порівнювали себе з Сполученими Штатами, казали, от у нас стадіон, так стадіон і так далі, багато емоцій. Ні, це не українське ноу-хау. Це просто зараз час, який зійшов, знаєте, до кліпового мислення, і виборцю потрібні прості висловлювання, і я з вами цілком згоден, що тут говорили не дві дорослих людини, а дві людини, які ображені один на одного, і не було програмних моментів. Те, що завжди закидають в нас, наприклад. Там кажуть, в Америці виходять політики і міряються не чимсь, а конкретними там програмами. Ми побачили, що тут мірялись чимсь. Хто куди донесе далі валізу, чи сумку з гольфу, чи ще так далі. Така собі дискусія, але це, мабуть, даність нинішньому часу. Мабуть, ж політтехнологи порахували, як це все має відбуватися, яка риторика має застосовуватись, тому що це може скластися враження, що це все спонтанно відбувається, що вийшли два політики, поговорили про те, що думали, ні, там все прораховано. Наприклад, у Трампа забрали, не знаю, як це їм вдалося, один із сильних моментів. Забрали публіку. Немає публіка, немає Трампа, який дуже експресивний і дуже помітний в риториці і в жестах. Не було людей, не було цього, да? І це ж попрацювали команди. Тому я б, знаєте, не занижував важливість цього пункту передвиборчої боротьби. І тут дуже багато видно для команд, більше, ніж для нас. Вони зробили висновки, вони будуть це надалі використовувати. І завтра, до речі, стартує саміт НАТО у Вашингтоні.
важливий з точки зору того, про що говорили, про створення спецпредставника в Києві, про посилення підтримки, про посилення системи протиповітряної оборони. Але на цьому фоні Єнс Столтенберг в інтерв'ю своєму розповів, висловив сподівання, правильніше буде сказати, що за 10 років Україна стане членом НАТО у 2034 році. Для чого вони знову підіймають цю тему, якщо нам чітко заявили і Байден, і Зеленський, не буде членства в НАТО до закінчення війни. Але з кожною такою заявою, чи це Єнс Столтенберг, чи це будь-хто з інших політиків, або представників, особливо міжнародних і таких світових відомств, в нас ця тема розкручується з новою силою, і знову є сподівання, що саміт у Вашингтоні стане буквально переламним моментом, кроком, вже не місток, за місток вже всі забули, вже всі чекають запрошення України в членство в НАТО, але цього ж не буде. І нам відкрито про це заявили. Але виходить Столтенберг, і знову таке враження, що оця думка про членство в НАТО, вона ніби допомагає нам триматися на плаву. А так не має бути, бо потім оці позитивні сподівання, вони дуже боляче розбиваються об асфальт. Знаєте, в мене склалося стільки враження, може я живу в такій бульбашці, можливо я помиляюсь, що до цього саміту і суспільство, і наш політикум підходять дуже тверезо. Тут ніяких рожових окулярів ні в кого з нас немає, тому що міст, що двері, це все одно не про вступ, не про запрошення. Тому навіщо це робить ще очільник, скажімо так, НАТО? Можливо, із-за того, що це його останні хвилини, його не його хвилини, місяці і каденції, і він має бути таким привабливим в сенсі тез, які він озвучує або закидає в інформаційний простір. Все може бути, але я думаю, що ми дуже тверезо до цього саміту підходимо, прагматично, в тому числі і стосовно того, якщо президент сказав, що якщо ви нас не берете в НАТО, то давайте необхідну кількість зброї, і вчасно. І ми будемо питання вирішувати на полі бою, а потім вже будемо вступати чи не вступати. Тобто, ми то збираємося вступати, але ж ви кажете, поки війна, ми не зможемо це зробити. Тому я думаю, що знову ж таки звертаюся до тієї логіки, що озвучував по американській темі і по Орбану, що головне не слова, а те, що ми побачимо на цьому саміті. І коли ми знаємо, що в нас не буде запрошення, хоча президент в одному, здається, в Блумбергу сказав, що він дуже хотів би почути щось, щоб було схоже на запрошення. Але це фігура мови, тому ми повинні по ППО отримати чіткий сигнал по літаках. Врешті-решт, F-16 це вже таке, як, я не знаю, як снігова людина. Вона десь є, але її ніхто не бачив. Треба вже, щоб росіяни в своєму небі або в нашому їх побачили, тому що затягувати не можна. Фінансування буде озвучено, але це ж вже не інсайд. На 25-й рік спецпредставник – це теж немало. Я думаю, що ще будуть ухвалені рішення, які не прямо будуть стосуватися нас. Умовно, кейс Чорного моря. Його безпека в Чорному морі або так далі, розмінування в Чорного моря. І це напряму нас начебто не стосується, але це ж море і наше теж. Тому такі, я думаю, компоненти будуть. І ми назбираємо врешті-решт позитиву, але не вступу. Сказати, що це для нас буде провальний саміт, я не готовий. Я думаю, що він буде найпрагматичніший за останній час. Будемо дуже сподіватися на максимально позитивні його результати, бо те, що вже оголосили, над чим вже працюють, це і так надзвичайно важливо. Будемо сподіватися, що витиснуть із себе максимум, який можуть витиснути для того, щоб зрештою ситуація обернулася для нас максимально позитивно. Пане Олегу, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олег Лісний, це президент аналітичного центру «Політика», з яким ми говорили про ситуацію на міжнародній арені.